Приветствую вас, або точніше, здоровенький бур. Деякі глядачі просять мене, щоб було відео на українській мові. Тримайте, зроблю. Я пропоную вам переглянути відео на українській мові, яке розповідає про економіку України. А допоможе нам в цьому макроекономічний монетарний огляд Національного банку України за листопад 2020 року. Цей огляд є на сайті Національного банку. Щомісяця він публікується. Він чим цікавий? Ну, по-перше, там дійсно різні там, скажімо, таблички, графіки. А саме основне, він показує, навіть не показує, він дає відповідь вам на ці запитання, які ви мені постійно ставите. Тому я пропоную подивитися і не ставити мені більше цих запитань. Так, почнемо. Я його буду пробігати, ви ж не заперечуєте, тому що там він дійсно дуже великий. Почнемо з чого? Стін на зерно. Дивимося, як бачите, це графік з 18-го року, ну, листопад 2020-го. Так, дійсно, не заперечую. В 18-му ціни на зерно були добрі, в 19-му падали. Да, ви бачите, оце ж наш любимий коронавірус. Да, мало місце падіння. Але зараз ціни на зерно зростають і на кукурудзу, і на пшеницю. Це добре для економіки України? Це дуже добре для економіки України. Для нас дійсно вигідно, щоб ціни зростали. Але ж, не одне ж зерно. Дивимось ціни на метал. Тут ситуація трошки інша. Бачите, оце графік, який показує ціни на залізну руду. От на сьогоднішній момент ціна на залізну руду, ну, скажімо так, зростає значно швидше, ніж ціна на метал. Є там пояснення, не буду вас дуже, ускладнювати. Але дійсно, на сьогоднішній момент більш вигідно продавати не метал, а залізну руду. Хоча метал теж ціни, бачите, ну, знов-таки дивимося, оце наш початок карантину, падіння, зараз зростання. Але хто скаже, мало. Руда. Ну, дійсно, от, маєте, в світі бувають такі моменти, що раз і зростає не так, як хочеться. Нафта і газ. Ну, що вам сказати, ви самі знаєте, що в 18-му році ціна нафти була вища, в 19-му нижче, коли почався коронавірус, було падіння, зараз ціна на нафту, ну, бачите, там, як би сказати, відіграє. Ціна на газ, ну, пов'язана з ціною на нафту, тому нема нічого дивного, що так, як зростає ціна на нафту, зростається на газ. Ця на газ ще зростає, починається холоди. Починається холодно. І зростається на газ. От така от ситуація. Тут, як бачите, показано обмінний курс. Да, ви, напевне, чули, що турецька ліра найбільше в цьому році девальвувала. Але, от бачите, листопад вона трішки відіграла. А чеська корона там відіграла і так далі. Гривня. Ну, що українська гривня? Да, було, девальвували і револювали, але не так, як турецька ліра. Ну, тепер йдемо далі. Інфляція. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, макроекономічний огляд Національного банку дуже багато вділяє. Є навіть окремий огляд по інфляції. Дивимося. А що ми дивимося? Ми дивимося те, що дійсно, якщо ми співставимо 18, 19, 20 рік, інфляція знижує. Тобто, показники інфляції нижче. Факт. Є таке місце? Є. Давай подивимось, чому. Як бачите, продукти, ні, це не значить, що вони дешевші, це інфляція, тобто ціни на продукти в цьому році ростуть не так швидко, як минулого. І тим паче ще повільніше, ніж 18-му. 18-му, бачите, ну, дійсно було. Одяг, взуття. Ну, тут взагалі мінус. Ні, ну, взагалі вважається, що в цьому році ціни на одяг і взуття не зросли, а знизились. Ну, добре, погоджуюсь. Послуги. Те ж саме. Ну, ви самі розумієте, що карантин зробив свою злоділу, така спрацювала. Бачите, інші непродовольчі товари. Знаєте, що це таке? А там ліки сидять. Ліки, так. Да. Ну, ви самі розумієте, що в умовах цього бардаку всі, хто заробляв, і буде добре заробляти, відповідно, на чому? Так, на паніці. Ну, тепер давайте подивимося те, що називається адміністративно регульовані ціни.
Таке зелененьке – це природний газ. Ну, що можу сказати? Да, не заперечую. У 2018 році ціна на природний газ була вища. Після цього ми знижували влітку. Да, влітку ціна на природний газ для населення скільки там, 2 гривні з копійками була. А зараз вона стрімко зростає. Ну, взагалі, і це не тільки у нас, і в світі теж зростає. Вважається, чим холодніше, тим вища ціна на природний газ. Прикро, та не те слово прикро, що є та є. Ну, відносно алкоголю і тютюну, це вони регульовані, і, ну, скажімо, акциз піднімають, вони зростають, так що... О, давайте так, овочі, дивіться. Дійсно, ціни на овочі, в цьому році знизились, ну, чесно знизились. На яблуки, так, зросли, бачите, о. Ні, ну, дійсно зросли, не заперечую, все чітко. Взагалі, фрукти в цьому році, ну, подорожчали, однозначно. А от овочі подешевіли. Ну, важко сказати, добре це чи погано, але має місце. Перше, відносно палива і, відповідно, ціни на нафту. Ціна на нафту, як ви розумієте, падала. Видите, середньомісяця на Брент, ну, тут в гривню перерахували. Що? Да, 18 рік висока, 19 нижче. Ну, знов-таки, оце наш падіння ціни на нафту в світі, ціна на нафту в Україні упала, а тепер зростає. І знову це болюче запитання. А чому ж ціна на паливо так не стрімко не впала? Та не падає вона. Не падає. Ну це не тільки зараз, чи не... Це така закономірність. Ціна на нафту зростає, ціна на паливо зростає. Ціна на нафту падає, ціна на паливо знижується. Ні, знизилась. Бачите, ось вона така. От ціна на паливо така салатненька. Да, знизилась. Знизилась. Ні, знизилась. Але не так стрімко, як ціна на нафту. Ну це не тільки в Україні. Це в інших країнах світу теж. Ну, є така закрита. Ну, вони пояснюють тим, що ціна на нафту – це тільки один з компонентів, а ще енергетичні витрати, а ще заробітна плата і так далі. Ой, це вже можна довго слухати. Йдемо далі. Дивіться. В цьому огляді нема ВВП, але є індекс базових галузей. Що це таке? Це, я б сказав, більша частина ВВП. Ну, в даному випадку, ні, цей індекс рекомендує розраховувати Міжнародний валютний фонд. Росія також розраховує, Білорусія також, ну, більшість країн світу це розраховує. Це індекс, ну, якби передіндикатор ВВП. Але це не весь ВВП. Хоча деякі вважають, що якщо ви дивитесь на цей індекс, то можна чітко сказати, який ж буде показник, кінцевий показник ВВП. Як бачите, тут стоїть мінус 7,9. Ну, скоріш за все, це мається на увазі за 10 місяців 2020 року. Скоріш за все, дійсно, ВВП України за 10 місяців, не за один квартал. Ну, у нас, ви знаєте, що поки що у нас є за перший, другий, третій. За 10 місяців ще нема. Так от, скоріш за все, за 10 місяців 2020 року ВВП України із падінням в другому кварталі і відіграванням в третьому кварталі складе близько 8%. От така ситуація. Ну, можна подивитись, хто що зробив. Дивіться, яка ситуація. Дивимось. Ну, металургія наша любима. Що вона показувала? Да, ось таке падіння. Хоча, пам'ятаєте, коли почав карантин, говорив, ні, це не впливає на металургію. Я говорю, впливає. Машинобудування, ой, Боже, ну воно ж фактично ось аж те. От хімічна, вона трішечки якось, ну, так, утрималася. Бачите, хоча падіння також є. Також ні, падіння є, але утрималася. Але така от ситуація. Карантин, болюче діло, болюче. Тепер дивіться, ну, вертаємося, це ж я вам так, якби галузі показав, а тепер до цього ж індексу базової галузі. Мінус, та сільське господарство, теж мінус. Але торгівля плюс. Торгівля якби підтягує, тобто торгівля частково, ні, тут падіння було, коли був карантин, тут плюс, але вона не може витягнути всю економіку, не може, просто не може. Так само, як і хімічна промисловість не може витягнути всю нашу промисловість. Хоча, звертаю вашу увагу, вона, ну, на сьогоднішній момент, от в умовах кризи, найбільше ефективно спрацювала, да, хімічна. Мінеральне добре, як ви розумієте, тут теж є, але хімічне це не тільки мінеральне добре, там фактично і полуфабрикати хімічні, і пластмаси, і резина, і так далі. Проблема полягає тільки в тому, що, ну, частка хімічної
промисловості в Україні. Вона то суттєва, але все-таки головна – харчова і металургія. Хімічна – все-таки другорядна. Машинування теж не саме основне. Дивіться, яка, ну, якби, цікава інформація. Ні, давайте це пропустимо. Цікава інформація. Реальна заробітна плата і розмір торгівлі. І цими показниками існує, як ви розумієте, взаємозв'язок. Якщо у вас зарплата зростає, то відповідно торгівля зростає. Якщо зарплата падає, бачите, і що? Відповідно торгівля падає. Зростає зарплата, торгівля зростає. Ні, ну дійсно, на сьогоднішній момент реальна заробітна плата в Україні зростає, торгівля зростає. То що ми спостерігаємо? Зростає статки українців. Я знаю, що ми живемо в епоху бідності, це ми всі зрозуміли. В той же самий момент українці більше купують. І є така закономірність. Ну, знову-таки, оцей показник дуже чітко показує. Не треба було вводити локдаун навесні. Не треба. От бачите, ну просто. Тому що, видите, 18 рік. Да, якісь є нюанси. 19-й теж не саме добре. Потім 20-й шарах. Ну, навіщо було це робити? А зараз, ой, ну, навіщо? Проблем. Не робіть проблеми, їх не буде. Ну, скажімо так, якщо не було б локдауна, да, у нас оце воно б десь отак би зростало. Ну, не було б цієї ямки. Дивіться, індекс споживчих настроїв – це опитування. Ну, от людям задають питання, ви як? Будете купувати, не будете? Там є свій індикатор. Звичайно, якщо мінус – це погано. Це значить, що більше людей говорить, я не планую робити купівлю. Не планую купувати. Це погано. Але звертаю вашу увагу, що в 2018 році, незважаючи на зростання реально, це теж. Оце є той нюанс, коли наявність грошей ще не значить, що люди збираються купувати. Бачите, 19 рік? Зашкалювало. Ні, ну дійсно. Ну, дивіться, цей індекс, це все-таки настрій, це емоційна річ. Да, тут впливає політичні, економічні розмови. Чому тут мінус? Ну, а який може бути не мінус, якщо постійно вас лякають локдаун? Та ви сам скажете, та знаєте, хто його знає, що воно буде. Правильно? Правильно. Так, ринок праці. Тут багато таблиць, але я хочу показати, от мені подобається, що вони тут використовують сайт Vokua. Да. І це дійсно така, давайте так, не будемо перенати. Оця, дивіться, пропозиція робочі сили. Дуже, дуже класний. І так, дивимось, пошук роботи. Ну, як ви розумієте, да, дійсно, що у нас відбулося, бачите. Наш квітень, провальчик і підйомчик. Але, подивимося резюме. Так, да, бачите, тут провалилось. Ну, ви самі розумієте, коли почався карантин, ну, я не знаю, можливо, хтось резюме відправляв, але ж, ну, розуміли, що які резюме. Так, да, хоча ви втратили роботу, ну, які резюме? Ну, пождемо. Ну, коли карантин закінчився, резюме, звичайно, почали відправляти. Але, це сам себе, пошук роботи за кордон. Розумні українці. Ні, ну дійсно, резюме відправляли, да, дійсно шукали, але ж вони розуміють, що треба шукати там, де більше платять і де є можливість більше заробити. Да. Українці, якщо оцей графік чітко показує, втрачають роботу, шукають за кордон. Ні, шукають в Україні, але й шукають за кордон. Хоча звертаю вашу увагу. Ну, знову таки, дивіться, пік, бачите, коли середина літа. Та, сезонний фактор, не заперечує, робота сезонна, дійсно більше шукали, находили і так далі. Дійсно, взимку роботи сезонної менше, тому є деякі провали. Хоча, ще раз звертаю вашу увагу. Як бачите, коли українці втрачають роботу, а віть зареєстровані безробіття і так далі, українці шукають роботу, перш за все, за кордоном. Розумні українці, розумні. Ну, можу ще показати такий нюанс, як номінальну зарплату, номінальна пенсія і реальна зарплата. Да, між ними є взаємозв'язок. Не заперечно. Ну, ви бачите, падіння отут, тривав тут. Але ви самі добре розумієте, що якщо завести коронавірус, то втрачають всі, що тільки можуть. Відносно зарплати. Ну, це теж, ви, напевно, багато разів чули, що більше всього втратили, хто працював в АТ, готелі, ресторан. Ну, бачите, тут мінус, це логічно. Батьом не заплатили, зарплату урізали, але зросла зарплата охорони здоров'я. Значить, ну, то. А вони говорять, мало платять.
Ні, ну дивіться, яка ситуація. Дійсно відбувається оптимізація, кількість працівників охорони здоров'я зменшується, і зарплата, яким залишилась, піднімається. І дійсно, в сьогоднішній момент зарплата медичного персоналу зростає дуже суттєво. Але розумієте, якщо ви їх спитаєте, у вас хороша зарплата, він правду не скаже. Він почне розповідати, яка вам зарплата була 3 роки тому, розповідати, який він нещасний. Це нормально. Це нормально. Люди люблять бідкатись. Логічно, я не заперечу. Я погоджуюсь. Ну все, хватить. Ну, тут ще є фіскальний сектор, якщо вам цікаво, можете подивитися. Що тут ще є? Я просто платіжний баланс, я вам про нього розповідав. Потім є монетарні умови. Можете подивитись, але я думаю, ну, то це можна вам показати. Це депозити і кредити. Тим паче, бачите, за базу, 2017 рік, ну, так просто проще показувати, якби. Так, да, якщо ми подивимося 2017 року, це от кредити ДГ, це домашнє господарство, тобто населення. Так, да, зростають. Але що, це споживчі кредити? Ну, споживчі кредити дійсно зростають, ніхто не заперечує. Депозити. Так, да, зростають. Бачите, от дивіться населення. І кредитів понабрало, і депозитів понабрало. Молодці. А оце кредити якраз бізнесу. Що відбувається, пані? Ну, це неправильно, так не повинно бути. Ну, повинна, от оце повинно так от рости. Це так, але не судьба. Ну все, хватить. І так багато вам розповів. Будуть тепер дуже розумні. І ще раз говорю, що це макроекономічний огляд. Щомісяця він публікується, там фактично всі показники. І дійсно, з моєї точки зору, цікаві. Вони відповідають на дуже багато запитань. А що? Оце так ми на сьогоднішній момент переживаємо наші ці коронавіруси, карантини, реформи і так далі. Дякую за увагу. До побачення.